Всім самий величезний-величезний привіт самим найкращим глядачам мого каналу. Сьогодні на відео знову дегустація чаю. Будемо з вами дегустувати новий чай. І хочу вам сказати, що у наступних відео буде ще цікавіша дегустація, тому що ми з вами будемо пробувати дегустувати чай ось в таких спеціальних турецьких чайниках. Я завжди, коли був в Турції, думав, що в них якийсь надчудовий смачний чай, але насправді треба вміти заварювати навіть не самий дорогий чай, самий звичайний можна купити смачний, який смакує ваш чай, там заварку, яку ви купуєте, правильно її заварити ось в такому чайнику, і цей чай відкриється надзвичайно смачним ароматом, віддасть усі свої смаки, усю свою гіркоту. До останньої краплинки ви відчуєте, до останнього, як то кажуть, всі гурмани чаю відчують дійсно смак чаю. Ось як правильно заварити в тих чайниках. Турки заварюють цей чай, ми з вами вже будемо дегустувати в наступних відео. Хочу подякувати за цей подарунок, за цей чудовий чайничок. Дуже дякую за цей подарунок. Це English Home, хто знає, хто постійно дивиться з моїх відео. Це такі чайники продаються в English Home, але я хочу дуже подякувати глядачці, яка постійно дивиться, вона постійно залишає коментарі. Хто прислав? Анонім. Ось. І, звичайно, що ось ми будемо ще з вами надалі дегустувати в наступних відео. Ось такий чай в бутонах. Це також класний чай. Я його раніше купував, але де він подівався, де він зник, не знаю. Теж хочу подякувати за ось цей подарунок, яка теж мені вислала анонім. Дуже вам дякую, Наталя. Дуже вам дякую за ці подарунки. Величезне-величезне дякую. Ось, кому цікаво, підписуйтесь на канал, саме цікавіше вас чекає попереду. Ну що ж, приступаємо на дегустацію. А сьогодні ми з вами будемо дегустувати ось такий чай з Метро, Ріоба, торгової марки Ріоба, це власна марка Метро. Попробуємо з вами східну казку, це йде суміш чаю плодово-ягідного та квіткового з фруктами та з ароматом лісових ягід. Так, давайте і почнемо зразу його і першого продегустуємо, ось. Подивіться, хочу вам спочатку показати, які тут йдуть плоди. Якщо кажучи, знаєте, я його пив, мабуть, два рази. І зараз хочу з вами згадати всі смаки. Будемо заварювати по старому всіма рецепту в пакетиках. Беремо ось такий звичайний фільтр-пакетик. Ну, це, знаєте, як то кажуть, на скору руку. Швидка заварка, як то кажуть, на скору руку. Але, звісно, заварювати раджу по-іншому, в заварнику, ось в такому заварнику раджу заварювати, в залежності скільки у вас людей, стільки ложок, одна велика ложка з гіркою, це не чайна ложка, ось так, три, щоб був насиченіший смак, люблю дуже насичений смак, в залежності скільки людей, а на одну людину йде в середньому одна чайна ложечка чаю. Все, завертаємо, у нас виходить ось така пірамідка, вкладаємо. Заливаємо гарячою водою, кип'ятком. І чекаємо, зараз він настоїться. Наступний чай теж у нас буде. Ну, хочу сказати, що у нас сьогодні всі чаї будуть від торгової марки Ріоба, які продаються безпосередньо в Метро. Наступний чай ось такий. Суміш чаю чорного, байхового, цейлонського та зеленого китайського байхового, листового, ягідним, квітковим чаєм та з ароматом сумиці. А всі чаї йдуть по 250 грам, а в залежності який чай, ціни відрізняються. Так, дивіться, який теж цікавий збір. Так, хочу вам показати, щоб не відсвічувало світло. І давайте також заваримо цей чай. Ну що ж, поки я насипаю, хочу сказати, попросити точніше вас, щоб ви залишали свої коментарі, який подобається більше вам чай. Хоча, звичайно ж, я робив в попередніх відео, теж просив вас, щоб ви залишали коментарі. Але я хочу вас попросити, якщо ви купували ось цієї фірми Ріоба, чи подобається вам,
чи подобається вам цієї фірми чаї. Буду вам дуже вдячний за коментар. Які ви купували з цієї фірми, чи він вам подобається і чи далі будете купувати. І наступний чай ми будемо з вами дегустувати. Ось такий суміш квіткового чаю з плодово-ягідним та з ароматом вишні. Хочу сказати, що, мабуть, у всі ці... Ой, а що це таке? Як цей, на ялинку щось прикрасив якась, да? Склад: чай квітковий, каркаде, подрібнені пелюстки суданської троянди, вишня сушена, ціла 10%, плоди шипшини подрібненої, ананас сушений, шматочки, апельсинова шкірка, шматочки, банан сушений пластівцями, родзинки, кориця натуральна, шматочками, пелюстки троянди та нагідки, гвоздики натуральна, ароматизатор вишня. Ось. А в цьому, що в нас було попередньому? Чай чорний байховий, цейлонський листовий, зелений байховий, китайський листовий, полуниця, шматочки, пелюстки волошки. Це ці синенькі квіточки. Угу, бачите як? І навіть тут це теж тут, мабуть, писали в фруктовому, скільки чого, скільки склад відсотків. Також каркаде, яблука, шматочки сушені 20%, аронія, плоди 18%, плоди горобини та бузини 16%, глід, плоди 10%, шкірка шипшини різана 7%, плоди ялівцю та чорної смородини 4%, ароматизатор лісові ягоди. Ось. Ну, мені здається, я не знаю, чому додають у чай ароматизатори. От хто розбирається в чаях, скільки я чаї п'ю, ну, подобаються мені чаї з ароматизаторами. От хто так розбирається, напишіть. А якщо б от чай був без ароматизатора, він був би не такий смачний? От мені здається все одно, що якщо б чай був без ароматизатора, все одно б він був би смачний. Навіть би із сушеними шматочками ось цих всіх плодово-ягідних фруктів, овочів. Овочів. Так, добре. Це в нас настоюється. Добре, слідуючий у нас ось цей є, суміш квіткового чаю. Дивіться, як круто. Тут дійсно вже і банани бачу, те, що ми з вами читали, да? Також давайте його заваримо. Уложимо сюди зразу один шматочок банана. А що? Як я кажу, хай буде для смаку. Так, і пару ложечок самого чаю. От всі фруктові бачу, що завжди йде каркаде. От хочеш, не хочеш, все одно кладуть каркаде. А каркаде має аромат такого, знаєте, терпкувато-кисловатого, більше сказав, навіть не терпкуватого, а такого кисловатого смаку. Так, все закручуємо, заливаємо кип'яточок. У мене тут позаду мене працює вентилятор, тому може вам буде чути, не знаю. Дуже жарко сьогодні, не дивлячись на те, що дощ то падає, то не падає, все одно дуже жарко. Ну, я хочу сказати, що краще хай буде жара для мене, ніж холод. Як казала одна мені людина, гріємось ми 3 місяці, а решта все холода. Так що грійтеся. Так, і останній чай теж Ріоба. Теж Ріоба, це в нас... Королівський десерт. Чай чорний байховий, листовий, з фруктами, пелюстками квітів та ароматом персика. Давайте почитаємо теж склад. Чай чорний байховий, цейлонський, листовий. Шматочки ананасу 10%, банан сушений, чіпсами 5%, ароматизатор персик. Цедра апельсину, пелюстки сафлору, пелюстки нагідки, шматочки яблука, місце вирощення Шрі-Ланка. Пробуємо ось цей. Так, ось так виглядає цей чайочок. Останнього разу, коли була дегустація на чаї, дуже багато було коментарів, що всі полюбляють чай в заварці. Ось, тому також була заварка. Минулого разу, цього разу теж заварка. Ну і пишіть, звичайно, які би ще чаї би ви хотіли побачити у наступних відео. І ці коментарі, які більше наберуть... Зараз я
насиплю. Ті коментарі, які більше наберуть цього. Ну, того чаю, якого ви більше захочете побачити в відео, тих коментарів, які будуть більше, той чай ми з вами і продегустуємо. Все добре, да? Закрутив. Закрутив я. Звичайно, що хочуть продегустувати зелений чай. Будемо з вами, мабуть, і потім пізніше зелений дегустувати, але я хочу з вами попробувати оцей чай в бутонах. Надзвичайно дуже гарно спостерігати за ним, за оцими бутонами, як вони відкриваються. Також пишіть коментарі, кому подобається оцей чай квітковий в бутонах. Його треба заварювати ось в такому чайнику на один бутон. Ну, на один бутон розрахований оцей чайничок. Можна всіх пригощати оцим чаєм в бутонах. Кому подобається цей чай в бутонах, хто пив, хто не пив, теж залишайте коментарі. Я кажу, пропав цей чай, я давно його не бачив, але ось прислали. Дуже дякую. Наталія, вам дуже-дуже дякую за цей подарунок. Будемо з вами дегустувати разом з усіма. Ну що ж, поки чай буде заварюватись з вами. Так, цей час для вас пролетить дуже швидко, я виключаюся ось, а я ще трішки почекаю, поки чай весь настоїться і завариться. Ну ось бачите, я казав, що для вас цей час пролетить дуже швидко. Так, почнемо, почали, давайте почнемо з кінця. Так, почнемо з кінця, значить беремо останній чай. Який у нас був останній чай? Значить цей був перший, цей був останній, так. Королівський десерт. Королівський десерт. Пробуємо королівський десерт, витягуємо пакетик. Дивіться, який гарний, бачите? Колір чаю дійсно такий насичений. Хоча тут буде краще видно. Ну так, да, в принципі, видно ж, да? Давайте отак і поставимо. Королівський десерт. Суміш квіткового, суміш чаю чорного і плодово-ягідний. Ось так буде краще, да? Щоб було зрозуміло. Ось і по черзі. Королівський десерт. Чорний байховий, листовий, з фруктами, листками квітів та ароматом персика. Так, пробуємо. Аромат... Я би не сказав, що десь чути аромат персика. Але чай дуже смачний, надзвичайно класний чай. Друзі, дійсно смачний чай. Байховий листовий з пелюстками квітів. Що там ще? Чорний. З фруктами. Мені сподобався. Дійсно смачний. Насичений смачний смак. Також, хто полюбляє, можна додати цукор. Я завжди додаю до великої чашки. П'ю дуже велику чашку, купую таку, якщо десь побачу велику чашку, 600 мл, то одразу купую. Тому що мені маленька чашка, навіть півлітрова. На такі матюпоньки я й не дивлюсь чашечки. А це такі я спеціально вибрав для гостей. Економні. Я шуткую. Це такі красиві, гарні чашки, теж турецькі. Мені вони сподобались. І, знаєте, посмакувати такий смачний чай. Знаєте, не напитись чаю, а посмакувати чаю. Так, наступний у нас суміш квіткового чаю з плодово-ягідним з ароматом вишні. Тут дійсно буде смак каркаде, я вже точно знаю. Ого, який сильний дощ пішов. Чуєте? Прям злива-злива. От чому вони всюди додають смак оцей каркадешку? Хочу сказати, непоганий, плодово-ягідний. Мабуть, тут більше ягід, ніж цього каркаде. Смачний чай. Так, квітковий каркаде, подрібні пелюстки. Вишня 10%, шипшина 10%, ананас 8%. Ну так. Да. Я думаю, що він буде, знаєте, такий дійсно кисловатий, як сам каркаде. Ні, теж смачний. Не, да, не набухали каркаде. Теж мені дуже сподобався. Так, пробуємо наступний. Те, що я отак роблю, ті пакетики, це неправильно. Це просто я роблю для дегустації. Якщо такі робити пакетики, на ось такі малесенькі,
краще робити велику заварку, як я вже сказав, на чайник. А такі от пакетики можна використовувати на велику кружку чаю. Так, це у нас буде суміш чорного, байхового, да? Так, що тут у нас? Цейлонського та зеленого, китайського, байхового, листового, ягідним, квітковим чаєм та з ароматом суниці. От давайте тепер оце спробуємо. До речі, знаєте, що я хочу сказати? Можна міксувати. От у нас, бачите, як йде різні чаї. Можна, наприклад, зміксувати. От королівський десерт можна зміксувати, наприклад, з східною казкою. Або східну казку, наприклад, ось з тим чері. Ложечку такого заміксувати. Теж пробуйте, міксуйте. Пробуємо цей чай. Ну що я вам скажу? Ну дійсно смачний. Хочу ще раз сказати, мабуть, вони дійсно додають сюди якісь ароматизатори. Якщо вам не подобається чай ось з тими всякими добавками, то хочу вам сказати зразу, цей чай не для вас. Якщо ви полюбляєте отакий чорний, знаєте, який чорний байховий там чай без ніяких добавок, то цей чай не для вас. Якщо ви ж любите отакі всякі, от, що ми з вами читали, ось всякими добавками фруктові, то я вам можу 100% радити. Хочу сказати, це не реклама, це ніяка не реклама, це суто мій смак. Я не можу сказати, що десь якийсь чай мені не сподобався. Ну і хочу сказати, що він не є, ну як сказати, не то, що він дорогий, зверніть увагу, там вага 250 грам. От останній раз я купував... Ну, хочу сказати, що чай вартує своїх грошей. 250 грам на цю ціну, яка зараз продається в супермаркеті Метро, він дійсно вартий тих грошей. А це вже така кислинка. Хочу сказати, хто полюбляє таку кислинку, дійсно тут, що тут у нас плодово-ягідний, квітковий, з фруктами та ароматом всі. Так, тут вже така йде кислинка. Тут він більше такий, знаєте, як сказати, ну чай-чай. Навіть терпкуватий. А тут вже така йде дійсно кислинка. Полістки суданської троянди, каркаде, бачите, так. Да. Яблука шматочки сушені 20%, аронія плоди 18%, плоди горобини та бузини 16%, гліт плоди, шипшина. Да, це вже такий кисловатий, можна сказати, як компотик. Це таке вже буде на любителя. З усіх мені сподобався оцей перший, надзвичайно класний королівський десерт. Ой, який дощ пішов. Ну і який? Зараз ще цей попробую. Королівський десерт мені смакує найбільше з отих всіх, які я сьогодні показала. Хочу вам всім побажати економних покупок, мирного неба і до зустрічі на слідуючій дегустації.